Підбуваємо інформаційні підсумки доби. Вітаю на календарі 11 березня. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. З новим головою – сесія Тячівської райради, медична колегія, питання охорони здоров'я, пізнавальний квест, студентська співпраця, фіолетовий колір весни, шафрани розквітли. Сумні новини зі Сходу. У вівторок на Донбасі загинули троє військових. 10 березня російські окупаційні війська 17 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, зокрема по ділянках розведення. Від ворожих обстрілів за цей час загинули троє військових, сім зазнали поранень, двоє отримали бойові травмування. Бойовики застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю, також працювали снайпери. В Україну повинні надійти експрес-тести на коронавірусну інфекцію. Зокрема, очікується постачання 50 тест-систем до лабораторій у регіонах, на кожній з яких можна досліджувати близько 100 зразків. Літак з системами вже вирушив з Данії. У регіони вони потраплять орієнтовно 15-16 березня. Ми готуємось до того, що кількість випадків коронавірусу може зростати. Цього тижня точно буде передання до Дніпропетровської та Одеської областей, де є обладнання. Надалі в пріоритеті Чернівці, Закарпаття та Львівська область, повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Також очікує централізованого постачання тисячі експрес-тестів на державному рівні. У аптеках тести коштуватимуть близько 360 гривень. Кабінет міністрів сьогодні на своєму засіданні розглянув питання введення карантину в навчальних закладах і заборони на проведення усіх масових заходів у зв'язку з поширенням коронавірусу у світі. Вчора відбулось засідання техногенно-екологічної комісії надзвичайних ситуацій під головуванням прем'єр-міністра. На комісії заслухали ряд пропозицій на національному рівні, також від голів облдержадміністрацій. Наразі карантин ввели на 3 тижні. Він передбачає закриття навчальних закладів, заборону масових зібрань понад 200 осіб. Це стосується і спортивних заходів, які можуть відбуватись без глядачів, а також культурних заходів, залишили лише засідання Верховної Ради. Також закриття авіасполучення з деякими країнами. Також буде закрита більша частина КПП. З 219 лишиться лише 49. Прем'єр-міністр повідомив, що там обладнані місця для карантину. Уряд виділив також 100 мільйонів гривень на закупівлю товарів індивідуального захисту приватних внутрішніх компаній. Про протиепідемічні заходи, які діють на Закарпатті у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції, в світі говорили під час брифінгу в Ужгороді. Побували там і наші журналісти, тож далі більше. Жодного випадку коронавірусу в Закарпатті наразі не виявлено, проте ситуація з поширенням інфекції в сусідніх країнах вимагає вжити заходів, аби уникнути або ж мінімізувати розповсюдження його. Коронавірус вже є в європейських країнах. І для Закарпаття найгірше те, що він появився у наших сусідів. Це і в Словакії, і в Угорщині, і в Румунії, і в Польщі. Я думаю, що те, що там вже є пацієнти, десь прогнозує то, що у нас також можуть появитися хворі. Наразі всі пункти пропуску Закарпаття працюють у звичному режимі. Сьогодні інформацію про закриття деяких КПП не підтвердили, проте не виключено, що згодом таке рішення буде прийнято на рівні держави. А от навчання в школах, вишах і садочках краю на 3 тижні з 12 березня по 3 квітня призупинено. З завтрашнього дня ми вводимо обмеження по області на проведення всіх масових заходів. Ми вводимо обмеження на розважальні заходи, на проведення дискотек, відвідування кінотеатрів, відвідування театрів. Вводимо обмеження, які будуть стосуватися в першу чергу відвідувань спортивних заходів, де буде багато вболівальників. Під питання спортивні заходи, які проводяться на відкритому повітрі, без вболівальників, без відвідувачів. Про обмеження відвідування церков теж йшла мова з їх представниками, проте рішення теж не ухвалили. В кожній медустанові краю, залежно від кількості реанімаційних ліжок, наявні апарати для вентиляції легенів. Понад 600 ліжкомість обсервації визначено в медзакладах різних районів Закарпаття. В Берегівській районній лікарні 50, у Виноградівській 120, у Воловецькій 12, в Іршавській 20 ліжок, Міжгірській 15, в Мукачівській центральній районній 180, в Перечинській 10, в Рахівській 57, Свалявській 60, Тячівській 55, Хуській 50, обласній клінічній лікарні імені Новака 25,
обласній дитячій лікарні 50 і в обласній інфекційній лікарні 100 ліжок. Респіратори, маски, рукавички – такі першочергові засоби захисту для медпрацівників придбають найближчим часом за державні кошти, адже запаси їх вичерпуються. Закарпаття – одна з трьох областей, куди першочергово доправлять кошти. Загалом Кабінет міністрів виділив 100 мільйонів гривень на придбання засобів індивідуального захисту. Тести на виявлення COVID-19 теж поки не надійшли, питання вкотре пообіцяли вирішити. Поки що по областям тести не роздали. Да? Ну, хочу сказати, що над цим питанням працюють, і було засідання Кабміну. Значить, там було одне з питань, що по тестам, і, навірно, так, що на протязі тижня, так говорили, так сказали, на протязі тижня так. Це питання будуть вирішуватися. Тобто ми робимо оперативно забор крові, відправляємо його оперативно в Київ, і з Києва уже зразу маємо результат. Фахівці звертаються до закарпатців свідомо ставитись до свого здоров'я та інших, перш за все дотримуватись правил особистої гігієни, уникати поїздок за кордон чи відвідування місць масових скупчень людей без особливої потреби. Оскільки коронавірусна інфекція, вона може не проявлятися відразу, а інкубаційний період в середньому становить 5-6 добу, то людина, перетинаючи кордон, вона може спокійно пройти термометричний скринінг і потрапити на територію України. Тобто я би рекомендувала таким особам по приїзду в Україну звернутися до свого лікаря, повідомити про те, що вона приїхала з такого-то, такого-то регіону, встановити такий контакт в телефонному режимі з медичним працівником і прийняти рішення про самоізоляцію. На брифінгу повідомили, всі служби краю працюють злагоджено з упередження поширенню коронавірусу, проте від закарпатців вимагають не панікувати, а свідомо підходити до заходів особистої безпеки. В Ужгороді зібралась медична колегія. На заході підсумували діяльність галузі охорони здоров'я за 2019 рік та визначили пріоритетні завдання щодо подальшого покращення медичного забезпечення у 2020 році. Детальніше у наступному сюжеті. В Ужгороді відбулося засідання колегії Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Учасники заходу обговорили підсумки діяльності галузі охорони здоров'я за 2019 рік та пріоритетні завдання щодо подальшого покращення медичного забезпечення населення регіону на 2020 рік. Пріоритети, які були викреслені на 2019 рік по напрямку фтизіатрії, практично є актуальними і першочерговими, і на наступний 2020 рік. Це молекулярно-генетичні тести впровадження, це посилення роботи щодо профілактичних оглядів із осіб групи ризику і впровадження нових протитуберкульозних препаратів. Ми робимо аналіз, як ми працювали, які в нас були успіхи в охороні здоров'я, які в нас були недоліки, які показники в нас покращилися, які погіршилися по тим чи іншим питанням. Також йшлося про підготовку закладів охорони здоров'я до другого етапу реформ та особливості реалізації антикорупційної програми щодо ефективного і дієвого запобігання корупції у медичній галузі. Перед тим, як почати цю реформу, другий етап, вони мали дооснастити заклади і обладнання, десь в терміні трохи скоріше повідомити, які будуть вимоги, вимоги до персоналу, які будуть, до штату, до чисельності, до кількості спеціальностей, які мають бути при тому чи іншому пакеті. Тобто тут я бачу, що дещо не підготовилися і наші центральні органи влади, тобто і МОЗ, і Національна служба здоров'я, але і нам, закладам, також треба за себе думати своєчасно. Що ми маємо на сьогодні? 52 заклади, які у нас в області спеціалізовані, високоспеціалізовані, функціонують. Вони всі перетворені в некомерційні підприємства. Потенційно ми бачили, що 44 з них можуть укласти договір з НСЗУ. Ви знаєте, що станом на сьогодні з НСЗУ потенційно уклали 52 заклади. Тобто у нас вже з'явилися конкуренти з приватних структур «Плюс», які будуть так само працювати разом з нами. Після обговорення всіх питань учасники колегії визначили основні напрямки удосконалення роботи галузі охорони здоров'я області та ухвалили відповідні рішення.
Обмінники продовжують приголомшувати українців. Гривня за кілька днів стрімко впала. Експерти пояснюють, Україну затягує у світову економічну кризу, спричинену поширенням коронавірусу та зниженням цін на нафту. Нагадаємо, у 2019-му гривня показала найбільші темпи зростання серед усіх валют світу. Кожна інша валюта впала відносно гривні. Гривня ж вийшла у 2019 рік за курсом 27 за долар, а вийшла з курсом 24. Та через поширення коронавірусу у 2020 році і проблем, які він спричинив на світовому ринку, гривня починає падати. Лише за вихідні вона впала на 18 копійок. Більшість експертів сходяться на думці, що не варто чекати гривні по 30 доларів, оскільки НБУ ще має інструменти для стримування курсу. Та все це залежатиме від подальшої ситуації з цінами на нафту, коронавірусом та фондовими ринками. Директору департаменту міського господарства Ужгородської міськради вручили повідомлення про підозру у розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах та службовому підробленні. За версією слідства, посадовці міськради спільно з підрядником приватного товариства у період з листопада 2017 по грудень 2018 вносили недостовірні відомості щодо актів виконаних робіт з реконструкції площі Кирпи. Надалі на підставі цих документів, які були погоджені керівником департаменту міської ради та спеціалістом з технічного нагляду, підряднику перераховувались кошти. Згідно з отриманими результатами експертизи, бюджету заподіяно більше 860 тисяч гривень збитків. Подальше досудове розслідування триває, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Тисячі доларів за сприяння контрабанді ДБР затримала на гарячому закарпатського прикордонника. За попередньою інформацією, прикордонник вимагав від громадянина гроші за сприяння у незаконному переміщенні тютюнових виробів через державний кордон. За винагороду військовослужбовець обіцяв надавати інформацію про час та місце розташування прикордонних нарядів на кордоні з Румунією. Прикордонника затримали під час одержання частини неправомірної вигоди в розмірі 800 доларів США. Порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі проводяться обшуки за місцем тимчасового проживання та проходження служби затриманого. Готується повідомлення про підозру. 500 гривень за прострочену страховку. Громадянин Чехії запропонував прикордонному наряду неправомірну винагороду. 47-річний чоловік прямував в Україну на авто іноземної реєстрації зі страховим сертифікатом «Зелена карта», термін якого закінчився. Право на безперешкодний пропуск через кордон він спробував отримати за допомогою хабаря розміром 500 гривень, вклавши купюру разом з протермінованим полісом у закордонний паспорт. На таку пропозицію прикордонник відповів відмовою, натомість про протиправну дію повідомив своєму керівництву. Райрада з новим головою. 10 березня відбулось друге пленарне засідання 26-ї сесії Тячівської районної ради. Також на засіданні обговорювали шляхи і дії щодо збереження Тячівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці на карті Закарпаття. Більше у наступному сюжеті. На сесії Тячівської райради із 42 депутатів був присутній 31. На її початку було прийнято рішення провести 26-ту сесію у три пленарні засідання. Одним з головних питань порядку денного було обрання голови ради. Єдиною висунутою кандидатурою став депутат від ВО «Батьківщина» Василь Каганець. Фракція «Батьківщини» пропонує розглянути кандидатуру Каганця Василя Осиповича, так як людина досвідчена. Опісля роз'яснення правил депутати приступили до таємного голосування. Участь у ньому взяли 30 із 31 присутнього районного обранця. Далі члени лічильної комісії приступили до підраховування голосів. 18, 19, 20, 21, 22. За кандидатуру Каганця Василя Осиповича 22. За кандидатуру. 0 і не підтримали жодного кандидатів, 6 зіпсовані, 2. Враховуючи результати таємного голосування, комісія пропонує вважати обраним головою Тячівської районної ради 7-го скликання Каганець Василь Йосипович. Вітаємо! Шановні депутати, гості, дякую регламенту за те, що ви взяли участь у голосуванні. І хто не взяв участь, також дякую. Я думаю, що ми спрацюємось. Варто додати, що Василь Каганець уже обіймав посаду голови Тячівської районної ради, тому йому було призначено 6-й ранг посадової особи органу місцевого самоврядування. З районом я знайомий, так що мені війти в курс справ буде легко. Проблем багато, дуже багато проблем, тому що мало того, що у нас проблеми з фінансуванням,
місцевого бюджету і зменшенням дотації із державного бюджету, особливо на непідвищених працівників. Не вистачає коштів, звичайно, на зарплату. Питання по районній державній адміністрації, яким теж не вистачає коштів, питання медицини. Також на сесії депутати розглянули та прийняли рішення про звернення до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів та народних депутатів України від Закарпаття щодо збереження Тячівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. Ми, депутати Тячівської районної ради 7-го скликання, висловлюємо глибоке занепокоєння побурення з приводу можливого об'єднання Тячівського та Рахівського районів з центром у місті Тячів. Крім того, якщо дозволите, Василь Йосипович, крім того, я пропоную вже розпорядженням створити комісію, групу, точніше, де би зайшли представники різних груп, фракцій, з тим, щоб провести візит до виконуючого обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації, б зустрітися з народними депутатами, в зустрітися з представниками Рахівщини. Дивіться, я думаю, що ми тут десь обговорюємо вже ці питання. Міська об'єднана громада, Вільховецька об'єднана громада, сільські голови, голова районної ради, голова адміністрації. На підставі, може, якогось спільного, то, що ми створимо, тут я підтримую Ігоря Івановича повністю, якусь невеличку групу, хто хоче, хто бажає. Я підтримую таку пропозицію, ми Рахова не трогаємо. Треба нам боротися, щоб не тягнути у д'явол і не ставати в полеміку. А я думаю, що будемо ставати в полеміку з Рахівським районом, там трошки буде реактив, я знаю. І можемо програти в даній ситуації. Так що нам би потрібно активізувати, я у нас громадські активісти, рада всіх це включити. Найближчим часом має бути створена робоча група, представники якої працюватимуть в напрямку збереження Тячівського району на карті Закарпаття. Більше про те, чому для депутатів Тячівщини є надважливим питання збереження району, дивіться у наступних випусках новин. Закарпатці отримуватимуть квитанції за газ у новому форматі. Як пояснила комерційний директор АТ «Закарпатгаз» Юлія Соколова, нині існує кілька способів отримати квитанцію на оплату послуг газопостачання та кількості спожитого газу. Людина може прийти у центр обслуговування клієнтів або скачати її у вайбер-боті чи особистому кабінеті, що значно зручніше та швидше. Споживачі, отримуючи квитанції, на перший погляд бачать ніби один документ, однак варто звернути увагу, що на одному аркуші паперу розміщено дві квитанції. На кожній зазначений інший розрахунковий рахунок. Друк квитанції на одному листку виключно для зручності споживачів. Варто додати, з 1 січня 2020 року вартість розподілу газу відображається в окремій платіжці. Таким чином споживачі сплачують окремо на два різні рахунки. На один за газ як товар, на другий за його розподіл. Нагадаємо, що вартість послуги розподілу природного газу розраховується індивідуально для кожного споживача. Юлія Соколова також пояснила, що споживачі, котрі взагалі не використовують газове обладнання і не планують цього у майбутньому, повинні розглянути можливість від'єднання від газових мереж та розірвання типового договору на розподіл газу. На Закарпатті почастішали випадки перевезення зброї через кордон. За останні дві доби було виявлено три випадки незаконного переміщення зброї та набоїв через кордон. На пункті пропуску Ужгород прикордонники знайшли під сидінням водія пристрій для відстрілу гумових куль ПМР та магазин з шістьма набоями до нього. За кермом легковика української реєстрації до Словаччини прямувала 35-річна закарпатка. Того ж дня у пункті пропуску Тиса у багажному відсіку мікроавтобуса «Мерседес» прикордонники спільно з митниками виявили приціл, дальномір, кріплення до прицілу та ствол до гладкоствольної зброї невизначеної марки. Також у пункті пропуску Ужгород у легковому автомобілі «Шкода» чеської реєстрації прикордонний наряд знайшов газовий пістолет та набої до нього. Їх під час поглибленого огляду автівки у відділенні для речей винюхав службовий собака, навчений на пошук зброї. За кермом транспортного засобу перебував 41-річний громадянин Чехії. Рейсовий автобус потрапив у потрійну ДТП в Ужгороді. Сьогодні вранці в обласному центрі сталася потрійна аварія. Як зазначають очевидці, на вулиці Гагаріна зіткнулись три автівки. Зокрема, йдеться про мікроавтобуси «Мерседес», «Спрінтер», «Фольксваген» Т5 і рейсовий автобус «Пазік». На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Механічних пошкоджень зазнали лише транспортні засоби. Однак через аварію в місті утворились значні затори.
Що таке новий освітній простір та сучасне освітнє середовище, можна дізнатись на прикладі міні-академії в місті Хуст. Тут завдяки кваліфікованим кадрам та, власне, унікальним методикам розвитку дитини створені усі умови виховання та навчання підростаючого покоління. Більше в сюжеті від наших колег з РТК Хуст. Що таке новий освітній простір та як він виглядає? Про це у нашому новому телепроєкті. Міні-академія – це саме той яскравий приклад поєднання нових методик навчання та взаємодії за концепцією освіта, дитина, батьки. Наш садочок працює за п'ятиденним графіком роботи. В нас садочок поділяється на повний день і неповний день. Повний день у нас починається з 8 години до 18 години, неповний день з 9 до 12 години і друга половина дня – це з 15 по 18 годину. Ми зробили це для того, бо всі діти мають бути залучені дошкільним навчанням до початку навчання в школі. Тому ми надали батькам таку можливість вибрати собі якби неповний день для перебування дитини в садку. Ключовим діячем та модератором успіху у роботі міні-академії є кваліфіковані вчителі та вихователі. У нас всі працівники мають фахову освіту. Це, якби, я так думаю, це є основою, основ для того, щоб людина могла працювати і надавати дуже таку чітку мету дитині, свою мету поставити перед дитиною, вона має бути фахівцем своєї справи. У нас всі вихователі в садочку мають відповідну освіту і додатково до початку відкриття центру ці були відправлені на додаткові курси, що дало людям можливість удосконалити себе, розвинути в собі якісь нові можливості для роботи з дітками. Топова та найбільш універсальна для підготовки дітей до школи на сьогодні є програма «Інтелект України», яка вдало практикується у міні-академії. Підготовка до школи за програмою «Інтелект України» включає в себе 5 місяців підготовки. Тобто курс триває 5 місяців, два рази на тиждень дітки приходять на заняття. Сам курс, він поділяється на три блоки. Перший блок – це розвиток мовлення та навчання грамоти. Потім другий блок – ми навчаємо дітей правильно тримати ручку, так, руку до письма готуємо, ну і розвиваємо початкові вміння математичні, так, це геометричні фігури, щоб вони вміли розрізняти, ну і в межах 10 вчимося рахувати, впізнавати цифри. Головним завданням програми «Інтелект України» – це дати дітям можливість творче мислити, працювати в колективі та вже готуватись до школи. Тут вони вчаться працювати в групі, працювати в колективі, один одного розуміти, уміти аналізувати інформацію, чути інформацію, вміти переказувати, ну, акуратності вчитися так, щоб вони могли адаптуватися в тому соціумі, який на них чекає через рік, а для кого через 2 роки. Ну, в залежності, хто коли піде до школи. Як зауважила власник міні-академії пані Марина Лунченко, їх установа – це освітня платформа, яка поєднує всі складові навчального та виховного процесу. Це індивідуальний підхід у кожної дитини. Зокрема, інклюзивність закладу дозволяє батькам, які хочуть покращити вимову дитини, чи мають якісь інші особливості, займатися дефектологом чи логопедом. На постійній основі тут відбувається моніторинг медпрацівниками, психологом, а головне – це методики становлення особистості дитини. Тут створені всі умови від А до Я, просторі зручні приміщення та освітні студії для різноманітних завдань, спеціальне збалансоване харчування, а головне – це те, що тут можна навчати дітей за найкращими європейськими стандартами. Мандрівка сходинками МКТЕК. Минулого тижня учні ЗОШ номер 2 та абітурієнти Мукачівського кооперативного коледжу об'єднались в одну команду, щоб взяти участь в ознайомчому квесті. Учні та студенти працювали в одній команді, учасники якої спільно вирішували різного роду завдання та дізнавалися щось цікаве з різних дисциплін, як це було у сюжеті Каріни Риган.
Мандрівка сходинками МКТЕК. Захід, який минулого тижня об'єднав студентів Мукачівського кооперативного коледжу та учнів 9 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Учні та студенти працювали в одній команді, учасники якої спільно вирішували різного роду завдання і дізнавалися щось цікаве з різних дисциплін у формі квесту. Учасники під час всього квесту мандрували по поверхам, по кабінетам, навіть по місту нашому Мукачеву в пошуках тих запитань, які і були для них підготовлені завчасно. Було вирішено зробити декілька різних зупинок, тобто це історія, фізика, математика і, звичайно, спеціальності, які в подальшому, в принципі, могли би стати спеціальністю для майбутніх абітурієнтів. Учасникам доводилося відповідати на питання вікторини. Країна банкір усієї планети. І так? Офіційна відповідь від команди. І так вас звати? Анастасія. Анастасія, ваша відповідь? Швейцарія. Швейцарія. І це правильна відповідь, можна поаплодувати. Прекрасно. А іноді, щоб виконати завдання, школярі та студенти мали гуляти містом або ж заглянути чи не у кожний кабінет МКТЕК. Перевершений. Всі викладачі, які нам допомагали, які були з нами поряд, ми відчували підтримку і нам було зовсім не важко. Цей квест був для нас дуже захоплюючим, а також пізнавальним. Більшість наших дітей, які брали участь в цьому заході, будуть тут навчатися. Між завданнями усіх присутніх розважали творчими виступами і абітурієнти закладу, і учні ЗОШ номер 2. Заходи з ознайомлення із Мукачівським кооперативним коледжем вже стали доброю традицією та співпрацею із багатьма школами міста. Мета таких заходів – не тільки ознайомити із коледжем та спеціальностями, але й розвивати комунікацію та ерудицію молоді. Завдячуючи адміністраціям всіх шкіл міста, гостями нашого шоу були школярі, сподіваємось, наші майбутні абітурієнти. На Закарпатті – пік цвітіння первоцвітів. З-поміж них – чи не найпомітніший шафран Гейфеля. Найближче місце до Мукачева, де можна насолодитися цвітінням цієї квітки – дендропарк Березинка. Більше про весняну красу в останньому повідомленні випуску. Одне з найпопулярніших місць всередині березня на Закарпатті – дендропарк Березинка. Це й не дивно, адже тут почав квітнути шафран Гейфеля. Шафран або крокус Гейфеля – рідкісний представник родини півникових. Кольорова гама цих квітів найрізноманітніша – від яскраво-фіолетових до білих. Вид названий на честь ботаніка 19 століття Йоганна Гейфеля. В народі ж ці рослини називають по-різному – маслянками, сиренками або брандушками. Например, брендушки, випремчики, маслянчики. Через те, що ви розумієте, що народ приписує, те, значить, щось його характеризує. Якщо випрена брати, то його полюбляють дуже дикі свині. Вони риють, вони полюбляють, то є для них смаколики. Якщо маслянки, то якщо побачити на сонцю, вони таки переливаються, як восковий наліт. Тому їх називають маслянками. Брендушками називають через те, що є така квітка, дуже похожа на шафран Гейфеля, але то різні види, навіть родини різні. Шафран Гейфеля має свою видову ознаку. На пелюстках чітко проглядається англійська літера «В». В дендропарку Березинка вони наразі квітнуть на площі близько 20 гектарів. І є тенденція до збільшення. Зі слів майстра-розсадника, це відбувається швидше за все завдяки мурашкам, які розносять пилок і таким чином сприяють їхньому розповсюдженню. Тим не менше, квітка однаково занесена до Червоної книги. Квітка дуже цікава, але, на жаль, краснокнижна. Це означає, що це зникаючий вид в статусі неоцінений.
Звичайно, що помилуватися фіолетовою красою їде чимало відвідувачів. Протягом останніх вихідних їхня кількість просто стала рекордною. Черги автомобілів, зі слів місцевих, простягалися до середини села Верхній Коропець. Переважна більшість поціновувачів тендітних квітів – жінки. Зараз весна, дуже багато гарних квітів. Ну, саме перші у нас – це наші шафрани, які поблизу міста, де я народилася, у Верхньому Коропці. З того ми вирішили відвідати з дітками. Тут дуже гарно весною, ростуть крокуси. Таку кількість ніде не знайдеш, тільки в Березинці. Наразі це місце в рекомендованих топах для відвідин. Тим не менше, є в такій популярності і ложка дьогтю. По-перше, сміття, яке залишають після себе відвідувачі. Хоча варто додати, за останні кілька років в цьому питанні є зміни на краще. Було засмічення, викидали просто хоч де сміття, але скажу, за всі 5 років йде тенденція, щоб люди себе більш чемно ведуть. Проте є проблема, яку не факт, що вдасться вирішити. В гонитві за красивими селфі люди нерідко нищать унікальні квіти. Зрозуміло, що більшість хочуть взяти з собою на згадку фото, але чи варті вони витоптаних шафранів, не кажучи вже про вирвані, на букет? Варто пам'ятати, що зірваний первоцвіт вже ніколи не побачать наші діти та нащадки. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Затребувані вакансії, ситуація з зайнятістю. Пісне меню. Тримаємо піст. На цьому наш випуск завершений. Дякую за довіру та за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось в наступних випусках.